Денис – житель Снігурівки. Нещодавно повернувся до міста. Втім, говорить, вдома не був, адже там ще не працювали сапери. В окупації чоловік був тиждень, але, каже, вже тоді стало зрозуміло, що залишатись небезпечно. Прийшли до нас додому, перевіряли паспорта, підвали, погреба, спрашували, де нацисти, де зброя. Побачили там у тьощі бушлат якийсь там камуфляжний, це там дядька працював на полях охороняв. Вони подумали, що він воює. Заходив ОМОН або Росгвардія. Це те, що залишилось від будівлі районного відділення поліції. За словами начальника військової адміністрації, саме тут розташовувалась одна з локацій, де окупанти катували людей. Наразі будівлю ще не перевірили сапери на наявність вибухівки, тому потрапити всередину поки неможливо. В місті тривають стабілізаційні заходи, говорить начальник військової адміністрації Іван Кухта. Поки зарано говорити про всі злочини російської армії та окупаційної влади, ще не все виявлено. Крики місцевих, яких там катували, мучили, на велику відстань було чутно, скажімо так. Два таких, що нельзя, неможливо було упізнати. Три тіла, які, в принципі, були закатовані безпосередньо перед виходом їх, то вони впізнавані, ми знаємо, хто це, що це за особа. Зв'язані руки, пальці побиті, поломані, потрощені, обличчя, всі сині, закатовані тіла. Снігурівська міська лікарня. Заклад працював всі 8 місяців окупації. Росіяни намагались вивезти медичне обладнання, завадили працівники. Приходили сюди і казали, що нам повинні ми їм віддати свої ліжка, своє обладнання, либо яке, рентгенологічне, лабораторне, либо яке. Не пояснювали нашого насіння? Вони хотіли в Херсоні зробити госпіталь. І ми почали все це ховати, щоб не дати їм це зробити. Тому що ми розуміли, що ми залишилися тут ради тих людей, які тут залишилися. Їх було дуже багато. В окупованому місті не працювали аптеки, через це кількість звернень збільшувалась. В день бувало до 25 звернень, серед них і російські військові, говорить Олена, медична сестра, яка працює у приймальному відділенні. Сколчити ранення, на перев'язку вони приходили, теж їх приводили, не один він приходив, а приходило їх декілька з оружієм. Солдат, зубний біль. Це страх. Я буду пам'ятати це своє життя. Це оторвані руки, ноги, голова, скальпірований череп. Людей збирали по шматочках, Це тихий ужас. Приходиш – страшно, дуже страшно. Пресували, приходили, перевіряли, заглядали везде. Окупанти примусили виїхати з міста виконуючого обов'язки головного лікаря закладу Валентина Шмигельського. До того, говорить чоловік, неодноразово забирала на допити. Орки мене спочатку завели в кімнату, там є кімната для затриманих, потім наділи наручники, потім поїхали додому, підвал, пограбували квартиру, пограбували все, і в останній момент розказали, що зі мною будуть робити, дали пілюлей, чортів дали. В останній момент сказали убратися. У звільненні від окупаційних військ 10 листопада снігурівці вже відновили водопостачання. Завезено близько 100 тонн гуманітарної допомоги. На сьогодні в місті проживає близько 4 тисяч людей. Працюємо щодо відновлення світла. Дуже багато задіяно бригад. Працюють бригади ДСНС з різних областей. Розміновуємо, слідом за ними йдуть співробітники обленерго. Відновлюють лінії електропередач. У місті зруйновані адміністративні будівлі, навчальні заклади, підприємства та житлові будинки. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.